В Івано-Франківську вже створено 10 учнівських куренів українського реєстрового козацтва. Днями присягу на вірність Богові та Україні прийняли ще 65-класників і 6-класників у Горницької ЗОШ Івано-Франківської міськради. Як урочисто схвильовано Ігор Давито, п'ятикласники та шестикласники угорницької школи готуються стати козачатами та берегинями, охайні, нарядні, бо приймають присягу на вірність Богу та народу України. Їм же жити у вільній Україні і творити її майбутнє. Впевнений, що ці хлопчики та дівчатка усвідомлено і з почуттям патріотизму продовжать славні традиції українського козацтва, виховати своє теперішнє і майбутнє, звіряючи кроки з поступками безстрашних синів батьківщини – це честь і обов'язок. Ми хочемо зробити все необхідне, щоб кожна наша школа була задіяна в якомусь такому ділі, яке би дало можливість діткам виховуватися в дусі патріотизму і в дусі духовності, віри до Господа Бога, до українського народу і до своїх батьків. Зараз з дітьми мало проводиться різних таких заходів, спрямованих на виховання їх у цьому дусі. Тому ми хочемо відродити українське реєстрове козацтво на теренах Прикарпаття. І з цією метою ми буквально в кожній школі працюємо з тим, щоб тих діток посвятити у козачата і берегині, і з ними постійно підтримувати контакт, працювати над їхнім вихованням. Я двічі є рада і горда з того ще раз, тому що я її мати. І моя дочка сьогодні стала берегинею. Дивлячись на неї, я раділа душею. Раділа, адже ми знаємо, що діти наші прагнуть і хочуть знати свою історію. І, власне, сьогодні, я думаю, що вони зробили уже не перший крок, але ще один крок для того, щоб продовжувати оті гарні традиції нашого 630-літнього села, продовження тих берегинь, тих союзу українок, які у нас є в селі, адже традиції ми свої не забуваємо, ми їх продовжуємо і примножуємо. І я дуже горда з того, що в нас в Горницькій школі сьогодні такий гарний, прекрасний захід, і наші діти стали козачками і берегинями.